Це «Вікна» в студії Віта Євтушина. Підсумовуємо п'ятницю, 26 жовтня. Вітаю вас. Лаври мають перейти до Української церкви без насилля. Про це сьогодні заявив київський патріарх Філарет. Лаври – це три ключові православні монастирі, пам'ятки історії та архітектури. Вони належать державі, але перебувають у користуванні Московського патріархату. Філарет сьогодні заявив, що вірить у повернення святинь, але винятково добровільно і без насилля рішенням більшості ченців цих монастирів. Не хочуть нинішні ченці переходить в Українську церкву. Нехай залишаються. Прийде час, коли захочуть. А зараз будемо терпіти. Терпіли більше, потерпимо менше. Київський патріархат закликає ні в якому разі не намагатися форсувати події. Нагадує, вже кілька разів провокатори бралися підбурювати людей, штурмувати Києво-Печерську лавру. Остання спроба була на Покрові 14 жовтня. Поліція навіть затримала в лаврі гурт молодиків, які назвалися семінаристами. У Київському патріархаті кажуть, зараз треба бути обачними, бо Москва прагнутиме зірвання надання Томосу і сіятиме розбрат. Вони намагалися це робити і в 14-му році, і в 15-му на Київщині. Почали обклеювати храми. Якщо ви за три дні не перейдете під церкву Філарета, навіть не могли якось грамотно знайти, щоб написав їм цю листівку, то ми ваш храм там спалимо, захопимо і так далі. Очільники церкви наголошують, що про негайний перехід всіх храмів або парафій до нової об'єднаної церкви зараз не каже жодна політична партія в Україні та жодна громадська організація. Прискорювати це не потрібно нікому. Шлях може бути тільки один – голосування двох третин парафіян кожного храму про перехід. Немає принципового значення, станеться об'єднання конкретної парафії чи монастиря через місяць, через рік, через три, через п'ять чи через десять. Це станеться добровільно і тому твердо. Не допустимо ніякого насилля і не дамо підстав для Москви втручатись в наші українські справи. І до фронтової хроніки. 17 обстрілів і двоє поранених від початку минулої доби в зоні операції об'єднаних сил не змовкала зброя, зокрема і заборонена Мінськими угодами. Напередодні 120-ті міни сипалися поблизу Світлодарська, 82-ті – неподалік Луганського та Авдіївки. Нарешті ділянок фронту поціляли з піхотного озброєння. І ще три обстріли із гранатометів та великокаліберних кулеметів штаб зафіксував вже сьогодні. Внаслідок одної з цих атак був поранений військовий. Скандальна цитата Олександра Хуга в американському журналові про начебто відсутність доказів агресії Росії на Донбасі – непорозуміння. Так прокоментував учорашнє інтерв'ю сам заступник голови спеціальної моніторингової місії ОБСЄ. Зазначив, що це твердження не відбиває його думки і помилку вже виправлено. В принципі, я не можу говорити про наявність або відсутність будь-яких доказів, оскільки завдання ОБСЄ в Україні – встановлювати і звітувати про факти. Ми не робимо ніяких висновків на підставі цих фактів, а також не надаємо доказів. Коментарі українським журналістам Хух надавав скайпом із Донецька і на прохання преси перерахував докази російської присутності на сході України. Він зазначив, що усі факти вписано у звіти спостерігачів чорним по білому і кожен може це прочитати особисто. Ми бачили колони техніки військового зразка, які в'їздили на територію України і виїздили. Ми бачили сліди важкої техніки, що вели до непідконтрольної ділянки кордону з Російською Федерацією. Ми розмовляли з особами у полоні в українських збройних сил, які казали, що вони служили в російських військових підрозділах, які брали участь у боях, перебуваючи в Україні у системі ротації. Президенти України і Білорусі зустрінулися в Гомелі. Петро Порошенко і Олександр Лукашенко взяли участь у першому форумі регіонів двох країн. На ньому мали обговорювати переважно економічні питання, але несподівано Лукашенко оголосив, що готовий бути посередником у перемовах між Росією та Україною. Два тижні тому президент Білорусі приймав у себе в Могильові російського керманича Володимира Путіна. Оглядачі помітили, що і Путіну, і Порошенко
Харкові білоруський лідер говорив майже ті самі вітальні слова. Президент України Петро Порошенко заявив, що його позиція у переговорах незмінна, а саме, що передусім російські війська повинні вийти з українських теренів. Ми маємо зробити все, щоб припинити війну. Ми маємо зробити все, щоб перестали вбивати українців. Ми маємо зробити все, щоб були виведені російські війська. І ми маємо зробити все для того, щоб почалося політичне врегулювання через вибори. Ну не фейкові вибори, які Росія хоче провести через тиждень, а справжні вибори. І роль Білорусі тут надзвичайно важлива. Недосуджена. Судовий процес над екс-очільницею Слов'янська Нелею Штепою загрожує стати нескінченим. Він розпочався якраз 4 роки тому і не зрушив з місця ані трохи. Колишня посадовиця, який загрожує довічне ув'язнення за сепаратизм, встигла вийти із СІЗО на волю, а нині навіть не під домашнім арештом. Поки справу передають з одного райсуду до іншого, термін запобіжного заходу для Штепи просто скінчився. Прокурори кажуть, це затягування. Марія Малевська, детальніше. До цього Орджонікідзевського райсуду Харкова справу Нелі Штепи передали ще на початку березня. Утім, за ці 8 місяців судді не змогли розпочати навіть підготовчого засідання. Наприклад, у вересні не з'явилися захисники Штепи. У серпні один із її захисників був у відпустці, а у червні не з'явилася сама обвинувачувана. Сьогодні чергова спроба розпочати судовий процес. У холі перед залою засідань дві прокурорки. Ходять сюди щомісяця, як за розкладом. І сьогодні на те, що процес таки почнеться, не сподіваються. Аж ось з'являється обвинувачувана. Судді ще не увійшли до зали, а Штепа вже шепоче. Засідання сьогодні не буде. У січні у Штепи закінчився термін запобіжного заходу. Прокуратура весь цей час хоче повернути її назад до СІЗО. Але аби подати таке клопотання, суд має принаймні розпочатися. Ризики в нас до цього часу не змінилися, навіть, можливо, ще й розширилися. Цей вплив на свідків є цьому підтвердження в нас і можливість зникнути з місця проживання. Ексмерка Слов'янська має 3 адвокатів, поряд із нею лише один. Цього, каже вона, замало. Мають бути всі захисники, інакше це порушує її права. Я прошу перенести засідання. Нелі Штепу звинувачують за 2 тяжкими статтями – зазіхання на територіальну цілісність, що призвело до загибелі людей, та створення терористичної організації. Доказів про вини Штепи слідчі назбирали аж 8 томів. Дії Штепи, вважають, у прокуратурі призвели до окупації Слов'янська, за час якої загинуло 117 людей та ще 200 дістали поранення. Владимир Владимирович, ну зайдіть уже сюди, зайдіть і просто допоможіть нам. Ми побачимо, що ми вам потрібні. Ми всі громади проголосуємо за федералізацію в составі Росії. СБУ затримала Штепу влітку 2014 року. Вже в жовтні розпочався суд. І вже майже дійшов вироку, як звільнили суддю. За порушення присяги, бо урадив неправомірні рішення за часів Революції Гідності. Дякую вам большое, вас всіх люблю. Все буде добре, ми побідемо. Наступним був суддя-переселенець із Макіївки. Процес Штепи ще раз вийшов на фінішну пряму. Лишалися дебати та останнє слово. Проте суддю обвинувачують у сприянні терористами. Просто під час Штепиного засідання зачитують підозру. У нас завтра пленум. І завтра приговор у мене. У мене Черновський ушел за день до приговору. Чоловік то же саме. Так куди ж це? Якщо я виновата, відпустіть мене. І так 4 рази. Потім харківські суди стали відмовлятися від справи Штепи. Судді заявляли про тиск, або захисники Штепи, навпаки, заявляли про відвід суддям. Тож нинішній Орджонікідзевський вже 4-й райсуд Харкова, і той не може розпочати слухань. Сьогодні так само. І будемо сподіватися, що будемо продовжувати. Так. Якщо ніхто не вмре. Чергове відкладення. Ніхто не дивується, навіть судді. Штепа обіцяє колегі, що на наступне засідання наприкінці листопада обов'язково з'являться всі 3 її адвокатів. Нелі Ігорівна, вже декілька місяців не може початися суд. Чому ваші адвокати постійно не являються? Не штовхайте мене. Це охоронець відштовхує від Штепи. Нелі Ігорівна,
Дихаючи під бурами по сходинках суду, вона тікає. У клітці в ті часи, коли ще була в СІЗО, Штепа була значно привітнішою. Кокетували на камери. Ти ж там шопінг зділа, щоб я по події була, що хорошо? Я ще помічу. І плакала, і жартувала з суддями, ба навіть співала. Букети з білий крос, любові з кожним ліпістки. Опинившись на волі, Штепа більше не заграє з пресою. І якомога швидше осудити її більше не просить. Адже щойно почнеться суд, прокурори проситимуть взяти її під варту. Це якщо троє її адвокатів не оголосять відвід суду. Так уже було. І тоді все наново. Це, безумовно, є одним зі способів затягування. Ну, це вже в п'яте ми розпочинаємо з нуля. Так би мовити. Намагаєтесь розпочати. Намагаємося, да, на цей час розпочати. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ. Неймовірний порятунок у Запоріжжі. Чоловік, який стояв на узбіччі, дивом врятувався від автівки, яка зробилася некерованою і мчала просто на нього. Кадри машини, яка летить із шаленою швидкістю, зафіксував відеореєстратор. Чоловік, який мимоволі опиняється на її шляху, вмить орієнтується і спритно стрибає. У поліції кажуть, пригода трапилася на околиці міста, де дорога звертає вбік. Водії час від часу вилітають зі шляху, не розрахувавши швидкості. Одного такого перегонця напередодні і вантажив чоловік-щасливець на свій евакуатор. Але в цей час інша машина так само перевищила швидкість і полетіла в кювет. У столиці невідомі знищили 400 дерев. Шоковані навіть досвідчені лісники, бо таке бачать вперше. Майже гектар лісопаркової зони посохнув і порудів. Коли екологи почали досліджувати, що вбиває здорові дерева, очманіли. Хтось проствердлив стовбури сосон і засипав туди отруту. Еман Тонюк далі. Земля тут устелена корою, яка шматками відпала від стовбурів сосон. Над головою – руді крони хвойних дерев. Цей колись зелений масив тепер має вигляд, наче після кислотного дощу. Аж моторошно. Нам теж це не вкладається в голові. В'ячеслав Дейнюк лісівником працює понад 20 років. Каже, бачив усіляке. Але щоб 400 дерев всохли водночас – це вперше. Такого ще не було. Такий короїд, який завівся, який на цій ділянці, такого ще в нас не було. Це короїд? Так, да, в людській особі. З дрилью в руках. Дерево пошкодили механічно, якимось інструментом. Про це свідчать однакові отвори в стовбурі кожної сосни. Самі лише дірки знищити дерева не змогли б, кажуть лісівники. У шпарини влили отруту, яка й довела рослин до такого стану. Виконано під кутом. А чому під кутом? Це ж простіше. Ну, щоб воно простіше, але коли вприскувати рідину, вона ж не буде витікати. А-а-а. Так вона витече, розумієте? Щоб з'ясувати, чим саме отруїли хвою, на місці працює комісія лісівників та екологів. Отвори були заліплені чимось подібним до пластиліну. Його та зразки деревини дослідять у лабораторії. Ми з таким ніколи не стикалися, що це може бути, чи це якась там концентровані там кислоти, чи якісь там засоби там боротьби з рослинами, зокрема якісь арборициди там чи інші речовини. Він скрушно зітхає, оглядаючи паркову зону. Головний лісівник Дарницького лісопаркового господарства Юрій Дубів зізнається, коли побачив отвори в деревах, хопився за серце. Ця зона на балансі його установи, і урятувати не вдасться жодної сосни. Верхівки всохли, стовбури потрухли. Як це може нормально, будь-яка нормальна людина сприймати такий факт, ну, вандалізму там чи ще чого? Звичайно, дуже боляче. Тепер замість лісопаркової зони тут буде сухостій. А це вважає запрошення для забудовників взятися до ласої ділянки. Так твердить громадський активіст Ігор Кирикевич. Це він надав розголосу цій історії, оприлюднивши її в соцмережах. Шкоджена, ну, настільки велика ділянка лісу, 400 дерев. Тобто це не одна людина працювала. Якщо тут буде вже не ліс, а такий от сухостій, як ми бачимо, да? Ну, таке, то можна буде сказати, що якщо це не ліс, і може це забудувати. Ігор Кирикевич каже, лісові зони з року в рік знищують клаптями. Я взялася самотужки перевірити саме цей масив, порівнявши світлини зі супутника за різний час. Ось такий вигляд цей район мав 2000 року, а ось такий має нині. Зелені плями, які колись були лісопарковими масивами, на мапі побіліли.
Тепер це магазини, заправки і гіпермаркети. А ось ділянка поруч із гектаром знищеного бору. Ще 2013-го тут був такий самий масив, а вже за рік постав гіпермаркет. Нині годі повторити таке законно. Виводити зелену зону з лісового фонду ніхто не наважиться. У столиці чинний мораторій на суцільний вирубку дерев. Звести будівлю замість сосен можна, хіба якщо вони впадуть самі. Ось їм і допомогли, кажуть лісівники. Сподіваємося на вашу підтримку, на підтримку громадськості, щоб спільними зусиллями взяти участь у відновленні цього лісу, щоб ця територія залишилась в складі зеленої зони. Лісівники вже написали заяву до поліції. Зараз кажуть, головне – не дозволити віддати цю ділянку під забудову, а засадити її новими соснами. Пошкоджені сосни вже гниють зсередини, а за місяць почнуть падати і потім підуть на дрова. Щоб відновити на цьому місці таку ж хвойну зону, знадобиться, лише вдумайтесь, щонайменше 60 років. Ема Антонюк, Сергій Дикун, програма «Вікна СТБ». Українці у вихідні перейдуть до зимового часу. Вночі проти 28 жовтня стрілки годинників потрібно пересунути на годину назад. Перехід на літній і зимовий час запровадили для раціонального розподілу електрики протягом доби. Однак експерти з енергоефективності доцільності в переведенні годинників не вбачають. Було найбільше споживання цієї електроенергії, яка була пов'язана з тим, що люди вставали на роботу о 5 ранку, йшли на 6 чи на 7, йшли на фабрики, заводи і так далі. Тобто робота починалася в цей час. І тому тоді оця в структурі, загальної структури споживання, оця різниця була доволі суттєва. Рік тому Європейська комісія оприлюднила план відмови від сезонного переведення годинників. За висновками Єврокомісії, економічна користь від цього не доведена, натомість шкода для організму цілком реальна. В березні 2019 року країни Євросоюзу мають самі вирішити, жити їм лише за літнім чи за зимовим часом. В Мінекономрозвитку також заявили, що і Україна може слідом за ЄС скасувати сезонне переведення годинників. Тож, у передень переведення годинників ми поцікавилися в телепорталі вашою думкою. Чи потрібен Україні перехід на зимовий час? Так, це зручно і заощаджує електроенергію. Ні, це безглуздий рудимент. Байдуже, живу за своїм внутрішнім годинником. Голосуйте, коментуйте у безкоштовному мобільному додатку телепортал, а результати трохи згодом у випуску. Неуспішні і нещасливі. Так Україну характеризують світові рейтинги. Ми традиційно плентаємося в хвості. Що потрібно зробити, щоб хоча б наблизитися до лідерів? Від сьогодні відповіді у новому спецпроєкті Дмитра Литвиненка «Ланцюгова реакція». Він пояснить, чому вміння об'єднуватися – це головна вимога, щоб бути щасливим і успішним. Де у світі жити добре? На це питання відповідають ось ці два рейтинги – процвітання та індексу щастя. Україна за обома плентається у хвості. Навіть до сотні не потрапила. Бангладеш, Судан попереду, хто ж лідирує? Топову десятку обох списків можна розбити на дві групи. Перша – країни іммігрантів. Австралія, Нова Зеландія, Канада. Цю закономірність соціолог Елла Лібанова пояснює просто. Успішні та щасливі, бо об'єднані. Формування цього нового життя, дуже часто це треба було викорчовувати дерева, це треба було багато таких зусиль здійснювати, які без об'єднання в принципі неможливі. І вони звикли об'єднуватися. Іммігранти все робили разом. Разом освоювали нові землі, разом будували нові держави. А тепер їхні нації на генетичному рівні мають звичку спільно працювати на загальне благо. У цих країнах майже половина населення – волонтери. Мова зараз не про благодійні фонди, а про сам собі волонтер. Дорослі доглядають за літніми людьми у притулках, малі беруть шефство над тваринками у зоопарках. Безоплатна і безкорисна турбота. А ось друга група найуспішніших та найщасливіших – країни Північної Європи. Фінляндія, Швеція, Данія, Норвегія – не іммігранти, це корінні народи, спільне між цими північними сусідами – складні погодні умови та обмежені ресурси. Поодинці не вижити. Мусили об'єднати зусилля, і це стало
одвічною традицією. Усі в якихось спілках, навіть у кількох одночасно. Культурні, спортивні товариства, професійні об'єднання, клуби за інтересами. Ось, до прикладу, молодь Швеції до 29 років, майбутні країни. Майже половина – члени релігійних організацій та профспілок. 34% молодих шведів у спортивних клубах, 22% у культурних товариствах, 11% в організаціях захисту довкілля. Об'єднання іноді дивні, ба навіть потішні. Скажімо, народний рух за тверезість. Рухові два століття, і нині в ньому 46 тисяч шведів, включно з міністрами та депутатами. А тепер до України. Як добре об'єднуємося ми? Які наші традиції спільної справи? У нас є генетична пам'ять. Які в нас були об'єднання? Колгоспи. Я не думаю, що когось дуже сильно тягне туди. І на генетичному рівні це все в нас зберігається, що об'єднання – це не завжди гарно, що це може бути неефективно, що це може бути шкідливо для тебе особисто. Моє – це мій паркан. Ось наслідки цієї генетичної пам'яті. Торішнє опитування Київського інституту соціології. Питання – чи вважаєте себе активним громадянином? Понад 70% українців обрали позицію «Моя хата з краю». Не бачать сенсу та не мають часу на будь-яку спільну діяльність. Лише 3,8% назвалися членами громадських організацій. Трохи менше волонтери або члени будинкових комітетів. Але і це для України майже досягнення, каже Елла Лібанова. Малесенькі паростки, дуже такі кривуваті, але все ж таки зелені. Вони є, але вони стосуються переважною мірою конкретних завдань. Наразі ми об'єднуємося, ми вміємо об'єднатися, але ми об'єднуємося проти чогось. От тут ми можемо дати багато очків в будь-кому завгодно. Разом і батька легше бити, відома українська приказка. Бо така традиція, є спільний ворог, треба бити, об'єднаємося. Нема ворога, нема проти кого гуртуватися. Приклади об'єднань українців – помаранчева революція, Євромайдан, війна на Сході. Ми досі керуємося логікою виживання, а не розвитку, каже економіст Олександр Пасхавер. І нині ця логіка працює проти нас. Ми ніколи не були властвуючим народом. Завжди ми були підчиненим народом. Стратегія виживала спасала нас. Якщо коротко, суть стратегії виживання – вкрав, заховав, обдурив, але вижив. І тут немає місця спільноті, кожен сам за себе. Це одна з причин, чому місце України в рейтингу процвітання 112-та, у світовому індексі щастя взагалі 138-ме. Як стати успішними та щасливішими? Відповіді шукатимемо в новому спецпроєкті про об'єднання. Як запустити ланцюгову реакцію, аби не лише руйнувати разом старе, а й створювати нове? В місті діяти, в місті чого-то добиватися. Це ж класно. Головний герой спецпроєкту – ланцюгова реакція – австрієць Томас Брунер. Він – фермер, виріс у суспільстві, де довіряють одне одному і працюють спільно. Уже 12 років живе в Україні, не змінивши звичок. Натомість намагається змінити своє оточення, навчити людей об'єднуватися. На Чернігівщині, в селі, де має ферму, Томас Брунер створює спілки та клуби, об'єднує селян довкола композитора Чайковського. А в Дніпрі, де живе, хоче згуртувати містян довкола філармонії, створити клуб її друзів. Я собі не вважаю меценатом і не хочу бути меценатом. Я хочу, як це, з другими, які теж цінують і люблять культуру. Ця культура підняти. Важливо. Цей спецпроєкт буде не про те, як у нас усе погано, а про те, як може бути добре. Ми разом із Томасом Брунером упродовж наступного тижня на прикладі його рідної Австрії та України, що її він обрав для подальшого життя, покажемо, як уміння об'єднуватись відчиняє двері до щастя та процвітання. Дитячі товариства, сусідські спілки, кооперативи, хори, клуби друзів, вміння працювати і відпочивати разом уже з понеділка в проєкті «Ланцюгова реакція». Юлія Тимошенко отримала нагороду «Кранц-Монтана» на одноіменному міжнародному форумі з питань безпеки. Її дають за політичну мужність та лідерство в обстоюванні європейських цінностей. Таку відзнаку свого часу отримували, наприклад, екс-президент Польщі Лех Валенса та президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер. Я хочу дуже подякувати вам за те, що ви вже вдруге відзначили мене, мою роботу, мою роль –
тому числі в моїй рідній Україні. І я сприймаю цю другу нагороду як підтримку для своєї країни в тяжкі часи війни і в тяжкі часи економічної стагнації. І от вже готові результати голосування в телепорталі. Тема «Перехід України на зимовий час». Нагадаю, вночі проти 28 жовтня стрілки годинників потрібно пересунути на годину назад. Тож ми поцікавились вашою думкою, і питання було таке. Чи потрібен Україні перехід на зимовий час? І ось результати. Так, це зручно і заощаджує електроенергію 33%. Ні, це безглуздий рудимент 58%. Байдуже, живу за своїм внутрішнім годинником 9%. Отже, більшість проти переведення стрілок годинника і вважають, що треба мати один час на всі пори року. А мені лишилося нагадати, по буднях у мобільному додатку «Телепортал» нові актуальні опитування. Долучайтеся, нам цікаво знати вашу думку. 20 медалей загалом отримали українські нескорені на змаганнях «Інвіктус», а ще потрапили в топ найпродуктивніших команд. Сьогодні був завершальний день турніру нескорених у Сіднеї, де наша збірна виборола аж 10 медалей. Половину з поміжних здобули атлети, а половину – українські лучники, серед яких і єдина дівчина в команді нескорених. Борис Сачалко все бачив. Медалепад. Саме так можна назвати сьогоднішній день в українських нескорених. Сьогодні наші спортсмени впевнено перевершили медальний рекорд минулого року. Свою переможну ходу розпочали українські спортсмени сьогодні у змаганнях із легкої атлетики. Ось це Богдан Оксентюк. Він із неймовірною перевагою на дистанції 1,5 кілометри здолав англійського спортсмена, якому багато хто пророчив золото. Натомість золото взяв Богдан. І так трохи сором'язливо мені потім розповів, виклався навіть не наповну. Був запас. Ну, мене тренери готували на більший час, десь на 4:10, 4:15. Я відчував, що я це міг зробити, але ну, хлопці взагалі бігли не сильно. Легкоатлети взагалі непогано виступили сьогодні у забігу на 400 метрів. Золото взяв Омельченко. Окрім того, в легкій атлетиці свою другу медаль здобув Юрій Дмитренко. Сьогодні він штовхав ядро і виштовхав його на срібну медаль. Вже в іншій ваговій категорії метнув ядро і Олександр Білобоков. Окрім легкої атлетики, українські нескорені дуже добре себе показали і в стрільбі з лука. Сьогодні наші спортсмени там боролися за медалі одразу у кількох категоріях. Дуже напруженою такою гра була у категорії командні, де наші нескорені здолали команду Данії. Дуже напруженою гру зробила і погода. Луки, ті, що їм видали, вони надзвичайно легкі і дуже реагують на вітер. Зі всієї тої фінальної стрільби пострілів 5 наші хлопці, Майя один раз, не піймали. А також, кажуть хлопці-суперники, всіляко намагалися нашкодити нашій команді. Вони нам трошки нечесно грати. А я їм заважала, що ми там стріляємо не тим чимось там недозволеним. І з вчорашнього дня нам робили якісь такі маленькі пакості. В індивідуальному заліку золото із неймовірною перевагою здобула єдина жінка в українській команді – Майя Москвич. Мені приємно, що я принесла радість друзям. Насправді, це медаль для всіх, хто за мене вболівав. А ще срібло виборов наш лучник Олександр Зузуляк. На сьогоднішні змагання приїхала делегація на чолі з очільником Нацполіції, аби підтримати команду. Чотири члена збірної України – це є діючі поліцейські, а всього 8 чоловік – це працівники органів внутрішніх справ, які здобувають медалі, взагалі приймають участь в таких міжнародних змаганнях. Отож, загалом на час змагань на 15 спортсменів Україна здобула 20 медалей. Минулорічний показник був 14 медалей. Цього року наші нескорені знову потрапили в топ найпродуктивніших команд ігор із найвищим показником медалей на кожного члена команди. Детальніше про переможний день українських нескорених, а ще про те, як один із золотих медалістів вирішив на честь ігор собі татуювання зробити, дивіться у студії ігор нескорених одразу після 10-годинного ефіру «Вікон». Борис Сичалко, Ярослав Тихомир та Олексій Мироненко. Програма «Вікна» СТБ. Нагадаю, ігри нескорених – це міжнародні змагання, в яких беруть участь бійці, що дістали травм у боях за рідний край. Але після всього не занепали духом, а знову звелися на ноги і взялися до боротьби.
Але війна безжальна. Цього тижня вона забрала життя трьох наших воїнів. Двоє загинули на передовій, і ще один помер цієї ночі у львівському шпиталі. Вшануймо всіх хвилиною мовчання. Світла пам'ять та шана нашим полеглим героям. Миру нам усім і дякуємо, що з вікна.